Христос рождається. Славімо Його. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з надвечір'ям Різдва Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, або, як ми ще кажемо в Україні, Святим Вечором. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 2, вірші з 7 по 11. Написано: «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел його поклала, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився до них, і слава Господня їх осіяла. І вони настрашилися страхом великим. Але ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидові місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Тяжка хода, від смутку сиво, хай небезпека даленіє, ще потерпи, Маріє Діво, весь світ сьогодні принадіє. Отут і будем ночувати. Зоря розчулено заблима, озветься криком немовляти, блаженна тайна за дверима. Сніжком до ранку все притрусить, сліди узбіч краї парчеві. Новонароджений Ісусик у сні всміхається Отцеві. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і рожденного Сина Божого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, часи великих досягнень і звитяг людства є водночас часами великої зневіри, відпадання від Бога, невіри. Нам нерідко кажуть нині, що дитя у яслах, немовля Ісус, це вигадка, гарна казка, але казка, міф. Однак, як діти Божі, ми знаємо, що міфічним і казковим є саме той світ, у якому немає немовляти у яслах, немає Спасителя, немає Божого Слова, заповідей, немає Різдва із Ісусом у яслах. Ось чому ми в цей вечір збираємося у церкві, збираємося зі Словом Божим і молитвою у рідних домівках після служби Божої на Святий Вечір. Бо саме таким чином Бог через віру свого однородженого Сина єднає нас у єдину спільноту, щоб донести до нас свою вічну і живу правду про Різдво Спасителя світу. І Бог робить це за допомогою Святого Духа, який приходить до нас у слові і таїнстві, Божих засобах благодаті. Якщо ви будете уважно читати початок Євангелія від Луки, то помітите одну річ. Щоразу, коли в тексті з'являється ангел, він промовляє до людей такі слова: «Не бійтеся, не лякайтеся». Він каже ці слова до Захарії, потім до Діви Марії, згодом, як бачимо в нинішньому тексті, до пастухів у полі. Лука говорить, що коли пастухи побачили ангела, вони настрашилися страхом великим. Темна ніч, зоря на небо, поява ангела. І не дивно, що вони настрашилися.
Чому пастухи настрашилися страхом великим? Бо йдеться про страх, який є всередині кожної людини. Страх, який підказує, що від Бога, зокрема, неможливо нічого приховати. Всезнаючий Господь знає про нас геть усе. Кожну річ, кожен вчинок і слово знає досконало наше серце. Ми боїмося того, що Бог може з нами робити, зокрема за наші гріхи. Через те, коментуючи Божі заповіді, Мартин Лютер каже, ми повинні боятися і любити Бога. Зі Святого Писання ми знаємо, що після гріхопадіння Бог поставив свого ангела на брамі раю з полум'яним мечем. Відтак грішному людству було закрито шлях до раю, до небес. Але послухаємо добру звістку, яку приніс ангел пастухам у полі, а також всім людям і, зокрема, нам з вами. Ангел звістив, що все змінилося. Геть усе. Ворота до неба відчинено. Бог вже не має нас за своїх ворогів. Він сам став нашим другом, нашим приятелем і братом. Як це може статися? Невже зло перестало бути злом, а добро – добром? Ні. Радше Бог сам об'єднав усе грішне людство через Христа і в Христі, ставши малим немовлятком у Вифлеємських яслах, народившись у цій стаєнці Вифлеємській. В рятівному Сині Божому Бог звів рятівний міст через прірву, яка після гріхопадіння пролягала між праведним Богом і всім людством. Святий Бог воплотився і став одним із нас. Слово сталося тілом. І ангел звістив, що радісна новина про це буде відома усім людям. Бог став нашим другом, приятелем і братом. Чистий і святий Син Божий прийшов до нас. Переміг нашу гординю і всі наші гріховні пожадання. Прийшов, щоб взяти від нас наш сором, наші гріхи. Усе те, чого б ми ніколи не могли винести самі. І він не лише не відвернувся від нас, таких, як ми є, але полюбив нас, врятував нас, дарував нам життя. Дорогі у Христі, Спаситель не чекав, поки його запросять прийти на землю. Грішний світ ніколи б не запросив його. І не запрошував. Пастухи не запрошували його прийти туди, де вони випасали овець. Вифлеєм не запрошував його оселитися там, де він народився. Але він прийшов. Прийшов без запрошення. Прийшов, проваджений своєю любов'ю, своїм милосердям до нас, до кожного, до цілого світу, до всього людства. Бо ми його творимо. Він прийшов до нас через те, що він любить нас. Бо любити – це важко. А любити таких, як ми є, ще важче. Але Бог зробив це. Прийшовши до нас, малим дитям у Вифлеємських яснах, Син Божий засвідчив цілому світові. Я не завдам вам ніякої шкоди. Не бійтесь і не лякайтесь. Покладіть свої тягарі на мене. Він прийшов до нас із посланням милосердя і миру. Прийшов, щоб відчинити для нас брами неба.
І завдяки тому, що нині Син Божий сидить праворуч Отця і панує над цілим світом, над нами і в нас, ми маємо такий чудовий, безцінний спадок на небесах. І маємо там небесну домівку. Дорогі у Христі, однороджений Син Божий, якого звеличуємо зараз, а нині, в цей святий вечір, єднає нас, єднає в наших слабкостях, єднає усіх в Україні сущих, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Він не відвертається від нас, а приходить у кожний дім, приходить до наших воїнів, які нас захищають, приходить у кожну домівку, під кожну стріху. Він не відвертається від нас, приймає нас такими, як ми є. І навіть більше, він закликає, аби ми ніколи не відверталися від нього, від його слова, від його любові, від його благословінь і дарів, а приймали його слово в своє серце, щоб воно було світильником на нашій життєвій стежці. Він бачить досконало усе. Все, що є всередині нас. Все, чого ми боїмося самі. І бере на себе наші провини і осуд за наші гріхи, який би ми мали прийняти. І це було б цілком справедливо. Свята кров Спасителя, яку Він пролив за кожного з нас, яку ми приймаємо у Господній вечері, змиває наш гріх. Дорогі у Христі, тішмося і радіймо, бо в Давидовім місці народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Голоси дзвенять у благовістці, в кожній хаті, прямо на поріг коляду, немов дари троїсті, немовляті покладуть до ніг. Віншуванням неньки України повняться і села, і міста. Хай все зло і темрява загине, рідний край постане із руїни і славить рожденного Христа. Христос рождається. Славімо Його. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.